Вітаю вас у студії телеканалу «Орбіта». В ефірі інформаційна програма «Час новин». На календарі вівторок, 21 січня. Тож далі про події цього дня. Новий заступник міського голови, реформування відділів та секторів виконкому та прийняття на баланс Мирноградського Олімпу. У Покровську пройшов депутатський день. Відзавтра, 22 січня, учні усіх мирноградських загальноосвітніх закладів освіти залишаються вдома. В школах карантин. Комбайнер дільниці з видобутку вугілля номер 5 шахти управління Покровське Сергій Соболєв отримав цінний подарунок від Донецької облдержадміністрації. Комунальники закликають городян залишати новорічні ялинки біля сміттєвих контейнерів. Їх перероблятимуть у паливо для модульних котелень. ПрАТ «Донецьксталь» пропонує менеджерам підприємств-партнерів вчитися змінювати підходи до керування персоналом. Сьогодні стартував перший курс Академії професійного росту. Представники Мирноградської міської влади відвідали секції, що працюють в дитячо-юнацькій спортивній школі. Третій майстер-клас настільного тенісу пройшов у Покровську, цього разу в загальноосвітній школі номер 9. Напередодні кожного сесійного засідання проходить так званий депутатський день. На ньому обранці громади мають змогу не тільки детально ознайомитись з порядком денним найближчої сесії, а й детально розібрати усі питання. Таке засідання пройшло напередодні. На ньому представили нового заступника міського голови. Розповіли про реформування відділів виконкому та те, які зміни планується внести до бюджету. Традиційно напередодні сесії міської ради проходить день депутатського навчання, під час якого обранці громади мають змогу ознайомитися з порядком денним майбутнього засідання та детально розібрати усі питання. Першою взяла слово Юлія Порецька, розповівши про зміни до бюджету минулого та поточного років. Все изменения связаны с перераспределением средств внутри смет главных распорядителей, а именно по отделу образования за счет приобретения услуг 216,1 тысяча гривен планируется направить на приобретение мебели для 3 и 6 садика. Также по спорту 4,5 миллиона закладывалось в бюджет 2020 года. Если в прошлом году практика, в позапрошлом была такова, что деньги больше тратились на командировки, на выплату питания там, судьям, детям, то в этом году поступило предложение о том, что нужно усилить материально-техническую базу. Поэтому после того, как было оговорено с тренерами со всеми всех кружков эти вопросы, на сегодняшний день 1 миллион из 4,5 перераспределяются на інвентарь. Також зміни торкнуться і фінансування утримання доріг в зимовий період. Оскільки цьогорічна зима надзвичайно м'яка, є можливість розподілити передбачені кошти на інші потреби. Так, 12 мільйонів гривень планують перенаправити на благоустрій міста. Депутати поцікавились, чому так. Январь місяць, да? Чому така спешка? Вопрос в том, что существует такая статья в городе, как содержание дорог в зимний период. И также мы говорили о том, что существует понимание, насколько дороги ухудшаются в течение зимнего периода. На данный момент, слава Богу, погода позволяет нам практически не тратить средства, которые уже запланированы были в бюджете, на содержание. И для того, чтобы как можно раньше начать работы по приведению города после зимнего периода в порядок, к летнему периоду, весеннему, и перераспределяются эти средства. Все в рамках действующего бюджета. Зміни будуть і в медичній галузі. На фінансування лікувальних закладів до 1 квітня закладено 42 мільйони гривень. Далі вони переходять на прямі взаємовідносини з НСЗУ. Додатково 1 мільйон гривень планують перерозподілити на придбання комп'ютерів. Ніна Саркісян поцікавилась, чому б не направити ці кошти на нове обладнання, на що Ірина Сущенко відповіла. Ми з жителями проводили обговорення. Предлагали им несколько вариантов, что лучше сделать на 15 миллионов гривен, включенный как нераспределенный ресурс в бюджет 2020 года. И жители голосовали. Это было первое обустройство сквера Соборной. Второе – это продолжение ремонта улицы Шмидта. Третье – приобретение медицинского оборудования. И четвертое – приобретение и установка колеса обозрения в парке Юбилей. В случае, если жители города Покровска при подведении итогов выбирают медицинское оборудование, то садятся за крупный как стол. Житель может оборудование выбрать? Вы мне скажите. Руководители вместе с заведующими отделений садятся и распределяют какое оборудование покупать. Представили депутатам і майбутнього заступника Покровського міського голови Ярослава Хотнянського, який обіймав аналогічну посаду в Маріуполі. Працював в органах внутрішніх справ.
практически 18 лет. И после этого, после реформирования самой системы, которая началась правоохранительной, был приглашен в городской совет города Мариуполя, потому что сейчас практика и в государственных компаниях крупных, и на уровне городов, тех, которые стремятся к тому, чтобы динамично развиваться и привлекать серьезные инвестиции, это улучшение в целом экономического климата и инвестиционной привлекательности той территории, за которую отвечает тот или иной орган местного самоуправления. Это защита бюджетных средств. Саме в цьому направленні буде працювати Ярослав Сергійович, аби Покровськ був максимально прозорим містом, привабливим для інвесторів. А для того, щоб ця робота була більш плідною, планується два відділи виконкому реформувати. Юридичний – у відділ юридичного забезпечення міської влади та виконавчих органів, та відділ з питань безпеки і протидії корупції, який буде утворено сектор з питань надзвичайних ситуацій. Викликало невдоволення у деяких депутатів питання про надання згоди на прийняття на баланс Покровського спортивного комплексу «Олімп», що у Мирнограді. Есть информация, что одно содержание данного комплекса на данный момент обходится предприятию, которое сейчас укругли по Грустрац, да, 400 тысяч гривен в год его обслуживания там, в том виде, которое оно сейчас есть. Откуда у вас такая информация? Потому что когда недостоверная. Мы ведем переговоры, на данный момент для бюджета города Покровска эта передача не понесет никаких дополнительных расходов. В течение 2020 года мы планируем провести работу по принятию в коммунальную собственность города трех объектов. Во-первых, это фундамент будущего бассейна на микрорайоне Лазурный, также здание музыкальной школы, в которой работал композитор Леонтович от Укрзалезницы, и здание объект Дворец спорта «Олимп» в городе Мирноград. На сессии городского совета мы принимаем решение о даче согласия для того, чтобы уже совместно рабочей группой, в которой будут и представители городского совета, и предприятия «Донецкстали», также международные организации, потенциальные инвесторы определяли будущее фінансування, средства інвестицій в ремонт, в строительство цих об'єктів. Усього на сесію міськради, яка відбудеться у середу, 22 січня, планується винести 24 питання порядку денного, 10 з яких – земельні. Усього 7 днів учні загальноосвітніх закладів Мирнограда провели за шкільними партами. 13 січня вони вийшли на навчання після канікул, а вже відзавтра, 22-го, знову залишаться вдома. Бо у всіх школах міста оголошено карантин. У зв'язку з високим рівнем захворюваності дітей з 22 грудня по 31 включно школи Мирнограда йдуть на карантинні заходи. Всі школи, тому що поріг захворюваності перевищує у всіх школах нашого міста. Начальниця міськво додала, якщо рівень захворюваності за час карантину не знизиться, то його може бути подовжено. А от у покровських школах навчальний процес не зупиняється. Наші учні поки навчаються за графіком. Таку інформацію надала начальниця міського відділу освіти Марина Голуб. Шахта управління «Покровське», підприємство-партнер «ПрАДДонецьксталь», стабільно працюючий флагман вугільної промисловості України. На підприємстві працює майже 7 тисяч гірників, і усі вони – справжні професіонали своєї справи. Сьогодні вранці комбайнер дільниці з видобутку вугілля номер 5 Сергій Соболєв отримав цінний подарунок від Донецької облдержадміністрації. Щоразу перед тим, як спуститись під землю, гірники збираються у своїй технічній нарядній, аби отримати завдання на робочу зміну. Для шахтарів, які працюють на дільниці з видобутку вугілля номер 5, сьогоднішні збори були трохи незвичними. Один із їхніх товаришів, Сергій Соболєв, із рук генерального директора шахтоуправління «Покровське» Валерія Яковенка, отримав годинник. Це подарунок від Донецької облдержадміністрації. 2019 рік ми закінчили з хорошим результатом. Мы добыли 5 миллионов тонн угля, благодаря каждому из вас. Но были у нас и ситуации, которые требовали оперативного вмешательства. Хочу поздравить и отметить оперативную деятельность работника нашего предприятия Соболева Сергея Евгеньевича, машиниста горновымощных машин, который проявил в этой ситуации знания, профессионализм,
и тем самым не позволил нам потерять производственные мощности. Як зазначив керівник, шахта – об'єкт небезпечний, тож трапляються різні позаштатні ситуації. І від професійності кожного зі співробітників залежить успіх загальної справи. Саме таким надійним і працьовитим є Сергій Соболєв. Чоловік працює на шахті вже 15 років. По його стопам пішов і син. Дуже приємно за награду. Всі наші мечти на цьому підприємстві знаходяться. К ним потрібно йти, виконувати. Задання поставлені руководством шахти, і все буде добре. В свою чергу, весь дружній колектив дільниці з видобутку вугілля номер 5 радіє за Сергія. Тут впевнені, що покластись та довірити виконання завдань можна практично кожному. Дуже приємно, що є такі люди на нашому участку, на яких можна положитися в складних ситуаціях. Він завжди швидко реагує і на наряди. І в складних ситуаціях він зробив дуже добре, ефективно, швидко. Після першого наряду, який сьогодні для цих мужніх людей видався святковим, всі гірники спустились під землю. Адже перед ними стоять нові завдання, які колектив обов'язково виконає. Новорічно-різдвяні свята завершились, тож саме час подумати, куди подіти красуні ялинки, що впродовж цього часу прикрашали наші оселі. Більші, звичайно ж, виносять їх на смітник, але виявляється, якщо дерево не вкинути до контейнера, а поставити поряд, воно може ще бути корисним. Як саме, розповість Вікторія Кузьміна. З кожним днем ось така картина стає все звичнішою, адже новорічно-різдвяні свята закінчилися, і їхній головний атрибут – набрид та втратив свій і вигляд, і сенс. Двірничка Олена розповідає, щодня на сміттєвих майданчиках з'являються пожохлі хвойні дерева. Зараз вже почали викидати ялинки. Да? Куди найчастіше кидають їх? Куди? Ну, да, мусорники їх одразу забирають. А взагалі ви бачили, щоб викидали у невстановлених для цього? Ні, в основному всі акуратно. У мене на проспекті акуратисти всі. Спасибо їм большое. На жаль, далеко не всі городяни сумлінно доносять новорічні дерева до смітника. Досить часті і ось такі випадки. Не усі мешканці Покровська сумлінні. Іноді ялинки викидають на півшляху до сміттєвого майданчика, як ось цю лісову красуню. Те, що ялинка може навіть після того, як вже подарувала новорічний настрій, бути корисною, більшість городян здогадується. Дехто навіть впевнено пояснює, як саме. Зараз щось роблять, перерабатують їх. По-моєму, по телевізору і говорили, що куди. Ну, в мене ялинки немає, я не запомнила. Ну, що вони знають, як передавали по телевізору? Здавати, крутити удобрення. Їх треба здавати куди-то, щоб на... Топили печі. Їх треба, звісно, не вибрасувати. Ну, там перерабатують їх. Ну, не знаю, ну не зжигати, звісно. Я її змільчив і вже її оприходував. А як саме? Як саме? У мене є компостна куча і грядочка така. Я сложу, і вона колись перегніє і буде не удобрення таке, а польза для того, для мене буде. Покровські комунальники вже четвертий рік поспіль після свят збирають викинуті на смітник зелені красуні і переробляють їх у паливо для модульних котелень. Щоденно під час збору негабаритного сміття з мусорних площадок збирають ялинки, які мешканці міста вже викинули на смітник. В подальшому ми ці ялинки передроблюємо і використовуємо у якості палива для обігріву помешкання. Аби новорічні красуні, виконавши свої святкові зобов'язання, потрапили не на сміттєвий полігон, а перетворилися у паливо для модульних котелень, комунальники наполегливо закликають городян залишати їх біля сміттєвих баків, а не кидати в них. Це ще не всі новини, і далі розповімо. Стартував перший курс Академії професійного росту для менеджерів ПрАТ «Донецьксталь». Представники Мирноградської міської влади відвідали секції ЮСШ. У Покровську пройшов третій майстер-клас з настільного тенісу. Тільки той менеджер може бути успішним, який керує так, що його підлеглим подобається виконувати завдання, проявляти ініціативу, не боятися пропонувати нові підходи для вирішення застарілих проблем. Це добре розуміють в компанії «Донецьксталь» і тому готові допомогти менеджерам підприємств-партнерів навчитися керувати по-новому. Для цього започатковано Академію професійного росту, і сьогодні відбувся перший модуль навчання.
Це не була звичайна лекція, яку треба конспектувати, а потім основні тези доносити до співробітників. Це був скоріше штурм мозку, і буквально через півгодини кожен студент Академії професійного росту зрозумів: світ змінюється настільки, що ні в Покровську, ні в Мирнограді, ні в іншому місті не можна не розвиватися. Пишатися тим, що ти на одній посаді вже декілька десятків років, це не те, що потрібно мудрому керівникові, який і сам мотивований, і знає, як мотивувати підлеглих. Мир настолько міняється, що невозможно оставатися інертним і чекати, що ти каким-то образом впишешся в эту картину мира. Поэтому необходимо, что называется, прокачивать себя, необходимо делать апгрейд, эти все новые наши слова, апгрейд, прокачиваться. И мы надеемся, что все наши сотрудники для этого и приходят учиться в Академию профессионального роста, чтобы отвечать вызовам, которые есть сейчас. Костянтин Коломоєць розпочав сьогоднішній перший модуль. Його виступ назвали «мотиваційним початком». І весь курс цього інтенсиву направлений на навчання основам менеджменту. Як правильно ставити цілі, як розподіляти задачі на сотрудників, як осуществляти контроль, при цьому, щоб не потеряти мотивацію свого персоналу. Побачити себе в великій системі та вміти змінити те, що заважає бути щасливим та успішним. Майбутні академіки професійного росту сьогодні на першому модулі навчання визнавали слабкі сторони своєї професійності. Каждый человек ставит себе определенную цель. Допустим, я вижу определенные недостатки, которых у меня не позволяет своя работа, точнее, не позволяет мне выполнить свою работу в полном объеме. Допустим, отсутствие дипломатии. Да? То есть это главная цель, ради которой я пытаюсь, то есть, ее постигнуть и научиться правильному общению с людьми. Я уже управленец, но мне хотелось бы научиться по-новому управлять, наверное, то, чего я не знаю. Для меня очень интересна постановка целей и принятие решений, причем там написано непопулярных решений. Вот это для меня, наверное, интересно. Естественно, мне тоже не помешают навыки, которые нам здесь должны дать. Это и управление проектами, работа с людьми. Ну и вот я понимаю, что одно из наиболее ценных – это раціональне розподілення часу. Сьогоднішній модуль – перший з шести. Всередині курсу буде аналіз та навички визнання проблем. Після цього – практичні завдання. Виконувати їх будуть групами. Кожна отримає проблему і розробить шляхи її вирішення. Теория – это хорошо, и тренинг даже – это хорошо, но когда измеряется качество любого обучения, прежде всего обращают внимание на то, как же эти знания и умения применяются уже в конкретной работе. Шостий модуль пройде восени, і вважається, що очних зустрічей з цікавими лекторами, навчання за темами та вивчення запропонованої літератури і самостійного особистого зростання буде достатньо для захисту свого проєкту. А саме це очікує на кожного студента перед завершенням Академії професійного росту. Мирноград – спортивне місто. В ньому добре розвинені футбол, дзюдо, вільна боротьба, пауерліфтинг, спортивні танці, бокс та інші види спорту. Усі ці спортивні секції працюють на базі дитячо-юнацької спортивної школи. І їхні вихованці – постійні переможці змагань різних рівнів. Із юними спортсменами та тренерами зустрілись представники Мирноградської міської влади. На базі Мирноградської дитячо-юнацької спортивної школи успішно культивують близько десятка видів спорту. 600 дітей різних вікових категорій відвідують секції футболу, пауерліфтингу, легкої атлетики, боксу, спортивних танців, вільної боротьби, дзюдо та інші. Усі вони отримують системну підтримку від міської влади. У дитячо-юнацької спортивної школи Мирноградської міської ради є можливість придбати спортивний інвентарь та обладнання для організації якісного навчально-тренувального процесу та занять спортом. Як зазначив Роман Дегтярьов, у тренерів була можливість самим обрати спортивний інвентар та обладнання, які їм необхідні. Секцію жіночого баскетболу, яка працює на базі загальноосвітньої школи номер 9, відвідують більше 60 дівчат різного віку. Вони неодноразові переможниці численних турнірів та змагань. До них представники міської влади завітали із новенькими баскетбольними м'ячами. Я в тому, що м'ячі швидко виходять із обращення, тому от зараз нам вручають, я так поняла, велике кількість м'ячей. Це дуже добре. Дівчатки навіть ура кричали. У нас очень много мячей, которые плохо прыгают, шишками они лопаются, поэтому новые мячи нам дадут больше развития и лучше будем бросать, усовершенствуем броска.
Олександр Брикалов, який і сам колись займався баскетболом, випробував нові м'ячі і пообіцяв, що незабаром дівчата отримають ще й нову спортивну форму. Подарували спортінвентар вихованцям секції баскетболу, яка працює на базі загальноосвітньої школи номер 10. Також у цьому навчальному закладі у 2017 році було відкрито залу для занять спортивними бальними танцями, в якій зроблено капітальний ремонт. Сьогодні цю секцію відвідує більше півсотні хлопців та дівчат. У класі Formation вони неодноразові учасники та переможці різних європейських змагань. Вот эти команды у нас очень уникальные, и их поддерживает и город, и спортшкола, и мы регулярно выезжаем не просто на украинские соревнования, но и на международные. В этом году ребята стали в декабре месяце чемпионами Европы. В сентябре чемпионат Европы проходил в Молдове. В сентябре ребята ездили на Кубок Европы в Польшу. Ще одна секція, яку відвідав Мирноградський міський голова – секція боксу, яка працює на базі молодіжної платформи у мікрорайоні Західний. Тут бути сильними та витривалими вчаться понад 50 хлопців віком від 7 до 17 років. В 2019 году мы нашли возможность организовать еще одну секцию на базе ДЮСШ, потому что количество желающих, которые занимались в центре Трион, уже не помещало то помещение, оно было не специализировано. И, соответственно, стал вопрос о том, где же будут ребята заниматься. И мы пришли к такому мнению, что молодежный центр будет на микрорайоне Западный со спортивным уклоном, и как раз здесь будет базироваться эта секция по боксу. Хлопці є неодноразовими призерами та чемпіонами різних змагань. Серед них і кандидати майстри спорту України, і першорозрядники. Всі вони отримали для тренувань боксерські рукавиці, шлеми та лапи. В першу чергу це як зал, де в залі були ці мішки професіональні, зал, душові, кімнати. Ще інвентар допомог Олександр Леонидович, в принципе, я помолодел лет на 20, и у меня есть желание еще больше работать, показывать результат и помогать у всех отношениях, начинаниях. Треба зазначити, що Мирноградська міська влада впродовж останніх років системно приділяє увагу розвитку спорту у місті. На протяжении 4 лет мы увеличиваем количество средств на содержание всех видов спорта в нашем городе. Идут переговоры, идут изучение вопроса об открытии еще одной секции по настольному теннису. Так, у 2019 році на придбання нового спортивного обладнання та інвентарю з міського бюджету було виділено майже 150 тисяч гривень. І більше мільйона гривень отримали вихованці ДЮСШ на оплату участі у виїзних змаганнях. Третій майстер-клас настільного тенісу пройшов у Покровську. Цього разу в загальноосвітній школі номер 9. Організатори заявляють, настільний теніс можна і навіть треба впроваджувати до шкільної програми. Цьому олімпійському виду спорту більше 100 років, і грати в нього можуть абсолютно всі. В цьому на майстер-класі переконались і мої колеги. Для настільного тенісу немає вікових та вагових обмежень. Ним можуть займатися всі, хто готовий випробувати свої сили в цьому олімпійському виді спорту. Це достеменно знають покровські спортсмени. Вони готові ділитися своїми знаннями та вміннями з усіма, хто прагне навчитися. Целью этих мастер-классов является популяризация олимпийского вида спорта настольного тенниса, а также внедрение настольного тенниса в школьную программу. А также итог этих всех мастер-классов будет масштабная спартакиада, которая выявит на первом этапе лучших учащихся в школах, а потом пройдет городской этап. Черговий майстер-клас провів майстер спорту, тренер з настільного тенісу Роман Малинка. Він продемонстрував ази володіння ракеткою. Адже можна роками грати в теніс, але не знати, як правильно тримати ракетку, відбивати та подавати м'яча. А такий від спорту цього не заслуговує. І щоб відчути всі переваги гри в настільний теніс, варто вчитися. Настольний теніс, в першу чергу, це реакція, це скорость, це розвиття всіх груп мишц для діток, для спортсменів. Ми проводимо цей майстер-клас для того, щоб популяризувати олімпійський вид спорту, в першу чергу, настольний теніс. Ну, я буду допомагати. Складний елемент – парашут, не менш складний – підвіска, правильна подача, верхнє вертіння і багато чого іншого. Діти все це подивилися, а потім вирішили пограти самі з дорослими професіоналами. Я грала вже багато разів, я участвувала в соревнованнях за школу грала. Ну, це цікаво, розвиваєш руку, ну, прикольно. Я не займаюся тенісом, але мені дуже цікаво було побачити, як вони грають, як, ну, майстер.
мастеров спорта, как они хорошо владеют ракетками. Мне очень нравится теннис, это увлекательная игра. Развивает как реакцию еще, поэтому всем советую поиграть. Майстер-клас проводили для учнів 6 та 7 класів. Всі бажаючі, а це кілька десятків учнів опорної школи, пограли в настільний теніс з тренерами. Не втрималися педагоги, причому не так важливо було, вмієш ти грати чи ні. Каждый ребенок, который играет во дворе, либо в парке, либо в школе в настольный теннис, но пройдет не один год, пока он поймет, что и как ему делать. Залишок січня, весь лютий, частково березень будуть проводитись майстер-класи. За 8 тижнів вони пройдуть в усіх школах Великого Покровська. Це вже назвали великою тенісною лихоманкою, а потім буде загальноміський шкільний турнір з настільного тенісу. А це була остання новина цього інформаційного випуску. Зустрінемось завтра у цій же годині. До побачення.